Далі у фактах міжнародний блок. Сполучені Штати можуть замінити військову допомогу Україні на кредити. Про це йдеться в новому законопроекті американського президента Трампа. Згідно з ним, країнам-союзникам США слід видавати не гранти, які розподіляє Державний департамент, а кредити. Країни мають витратити гроші на військові закупівлі лише в Америці. Окрім України, законопроект стосується Пакистану, Тунісу, Лівану, Колумбії, Філіппін та В'єтнаму. Нагадаю, досі на надання безплатної військової допомоги Вашингтон витрачав майже 6 мільярдів доларів.